На одного пасажира у київському метро відтепер стало більше. В усіх сенсах цього слова. У переході на кінцевій станції Лісова жінка народила дитину. Породілі 23 роки. У неї, не доходячи до перону, почались пологи. Ми почули крики, підійшли до даного місця, викликали швидку допомогу. Медиків чекали недовго, близько 8 хвилин. Та протягом цього часу дівчині потрібна була поміч. На допомогу прийшли працівниці метрополітену і небайдужі пасажирки метро. Фактично, вони і приймали пологи. А коли приїхали медики, то завершили все до кінця. Дівчина хоч і не в типовому для пологів місці, але стала мамою. Народився хлопчик. Малюка одразу загорнули у пелюшки. Обох забрали до лікарні. Здоров'ю матусі та немовляти нічого не загрожує. До речі, подібний випадок уже мав місце у 2014 році. Про це розповіла заступниця начальника Київського метрополітену Наталія Макогон. У 2014 році пасажирка народила дівчинку на станції Театральна. Тоді пологи прийняли працівниці метро та поліцейські. Тим часом люди у коментарях до новини про пологи на станції Лісова вітають дівчину з поповненням і пропонують у таких випадках видавати малюкам пожиттєвий проїзний. А хлопчика, жартуючи, пропонують назвати Метрослав.